Це новини на телеканалі «Погляд». Мене звати Діана Набокова. Вітаю. І про головні події, які відбулись на Київщині, далі. Боротьба за збереження Біличанського лісу триває. В Ірпінському міському суді відбулось слухання по справі незаконного заволодіння землею в Національному парку Голосіївський з боку канадського селища. Нагадаємо, у 2010 році Гостомельська сільська рада незаконно роздала ділянки, які є поза межами селища, приватним особам. Оформлював дерибан колишній голова Ірпінського відділу Держкомзему та скандальний забудовник Валерій Пєший. Одну з таких ділянок син Пєшого Олексій пізніше перепродав. У минулому році новий власник частини парку почав нищити там зелені насадження, щоб розпочати будівництво. По факту незаконної вирубки дерев правоохоронці відкрили кримінальну справу. На земельну ділянку суд наклав арешт. Власник землі з цим рішенням не погодився та подав клопотання про зняття арешту. Але суддя Світлана Оладько на сьогоднішньому слуханні у клопотанні відмовила. Активісти та працівники Національного парку таким рішенням суду задоволені. Планують і надалі захищати парк від знищення. Це природно-заповідний фонд України, це ми повинні відстоювати. Ми відносимося, ми межуємо з цим національним парком і в інтересах мешканців Ірпіня, того ж Гостомеля, зберегти ці зелені зони, щоб у нас кисень був нормальний, щоб нам було де відпочивати, ходити. Ось тому боремось. Збив електроопору і втік. Близько 6 ранку на в'їзді у Вишгород трапилась дорожньо-транспортна пригода за участі автівки на єврономерах. Авто протаранило відбійники та знесло електроопору. В автівці було два пасажири та водій. Після зіткнення вони покинули машину та втекли з місця ДТП. Зранку я їхав на роботу, було близько 7:05-7:10, їхав в Вишгород, то даний автомобіль вже знаходився на цьому місці. І все, так, біля автомобіля нікого не було, отак як воно все зараз є, так воно і було. Ділянка під колишнім військоматом в Ірпіні знаходиться під арештом. Минулого року за рішенням міської ради будівлю в центрі міста знесли, а землю передали у власність студенту. Згодом виявилось, споруда не була комунальною власністю, а отже знищувати її не мали права. У проблемі розбиралась Світлана Гуренко. Так, минулого листопада нищили будівлю колишнього військомату по вулиці Дем'яна Попова в Ірпені. Знести його дозволила Ірпінська міська рада через висновки спеціальної комісії. Вона постановила, приміщення в аварійному стані, тому його треба демонтувати. Списали старий військомат. Це досить серйозне питання. Ми вже більше півроку намагаємось відстояти, і навіть були звернення щодо, скажімо, проведення реконструкції цього приміщення. Згодом виявилось, ця будівля взагалі не належить Ірпінській міськраді. Вона знаходиться на балансі територіального управління Державної судової адміністрації у Київській області. Тож місцеві депутати і чиновники розпорядилися чужим майном. Ми вирішили запитати членів комісії, на підставі чого вони діяли. Директор комунального підприємства УЖКГ «Ірпінь» Сергій Скрипник зустрічі з нами був не радий, від запитань камери втік. Ви підписали висновок, де написано, що будівлю військомату можна списати і демонтувати. Але ця будівля належить судової адміністрації. Я вам покажу документи. Можливо. То ви знали про те, що вона не належить Ірпінській міськраді, ця будівля? Сонечка, я не буду вам давати ніяких коментарів. Від коментарів відмовилася очільниця комісії, заступниця Ірпінського міського голови Марія Попруга. Ви були в складі комісії головою щодо визначення стану не даю. Щодо визначення стану будівлі, в якому був. Я не даю коментарів. Роз'яснити ситуацію погодився начальник управління ЖКГ Андрій Літвинов. Він теж був у комісії, що визначала стан будівлі. Каже, приміщення вважають власністю міста, керувались рішенням Ірпінської міськради від 2003 року. Дана будівля обліковувалась на балансі ще ГЖЕП Ірпінь, коли таке підприємство в нас було, яке знаходилось в стадії ліквідації. І воно весь час знаходилось в них на балансі. Є рішення ще за часів Скаржицького, коли він віддав в користування суду приміщення суду і приміщення військомату. На яких підставах суд його поставив собі на баланс, невідомо.
У відповіді на інформаційний запит територіальне управління судової адміністрації зазначило. Нежитлове приміщення, розташоване за адресою Київська область, місто Ірпінь, вулиця Дем'яна Попова, 26, обліковується на балансі територіального управління з 1 січня 2004 року. На підставі спільного наказу Міністерства юстиції України та Державної судової адміністрації України про передачу будівель, приміщень місцевих судів Київської області. В січні за фактом незаконного знищення будівлі колишнього військкомату відкрили кримінальне провадження. Ділянку арештували. Нагадаємо, землю в центрі міста, де раніше знаходився військкомат, на сесії міськради виділили студенту Вадиму Ольшевському. Але ірпінські активісти та деякі депутати припускають, що студент – підставна особа. Це буде на цьому місці чергова багатоповерхівка. Зараз новий власник ділянки, студент Ольшевський, оскаржує рішення про арешт землі. Засідання мало відбутись 16 травня, але Київський апеляційний суд ще не отримав всі документи. Відтак слухання перенесли на 4 червня. Світлана Гуренко, Сергій Колесниченко, Владислав Липинський, Олександр Кравчук. Інформаційна агенція «Погляд». В Українці змінять кінцеві зупинки маршруток. Таке рішення одноголосно підтримали депутати на 58-й сесії міської ради. По-перше, маршрутки розбили всю частину площі Шевченка. Та дуже незручно нашим містянам збиратися тільки в одному місці. Тому ми почали перемови з керівництвом Бухівтрансу, вони пішли нам на зустріч. Маршрутки будуть стояти в відстойниках по місту, так, щоб вони не заважали містянам. Але на площі Шевченко одна-дві маршрутки буде завжди, які буде збирати наших містян. І друга зупинка буде або біля ринку, або на набережній. Тобто буде відведено спеціальне місце, карман та зроблена зупинка. Про розташування нових кінцевих зупинок маршруток жителів Українки поінформують додатково. Пожити у наметовому містечку і навчитися волонтерству. У Бучі на базі пластового вишкільного центру вперше відкрили 5-денний табір для людей, які хочуть допомогти іншим. На тренінг приїхало 100 учасників з різних регіонів України. Відкриття табору бачила Марія Марчук. Посеред лісу учасники табору складають дрова для майбутнього вогнища, заносять речі та ставлять намет. У ньому вони будуть ночувати 5 днів. Одна з учасниць, Анастасія, каже, що ставити палатку нескладно. Є корпус, який можна протягнути осі, вот, і поставити їх, плюс закріпити внизу, щоб вони не двигалися. От і все. Учасники розповідають, що записалися до табору, щоб познайомитися із волонтерами, перейняти їх досвід та отримати позитивні емоції. Я був волонтером на документальному кінофестивалі у Києві «Докудейс». Також був волонтером на Київському молодіжному центрі, книжковому арсеналі, арсеналі мистецькому. Тому мені цікаво і спробувати себе не тільки в якості волонтера, але й того, хто залучає волонтерів. Після заселення люди йдуть у приміщення центру на відкриття табору. Тут їх зустрічає організатор Катерина Бова. Для знайомства проводить тренінг. Вам так само треба знайти якихось людей і з ними привітатись, але так як ви вже не такі прям сутулі, ну, трошечки вам стало краще, спина вже не так сильно болить, то ви можете навіть махати ручкою і казати: «Поїхали!» Юху, пенсія! Організатор табору розповіла, чому ще будуть вчити в таборі. 5 днів тренінги з проектного менеджменту, тренінги з того, як робити стратегію свого проекту від А до Я, тренінги про різні типи і види ефективного планування проєктів. Ми хочемо, аби кожна людина у своєму житті спробувала волонтерство. Більше того, ми хочемо, аби кожна людина хоча б раз у своєму житті спробувала зробити якусь соціальну допомогу іншим, або через волонтерство, або через свій проєкт. Ідея зробити табір належить громадській організації «Українська волонтерська служба». Вона поєднує людей, які хочуть допомагати іншим та вчить волонтерському менеджменту. Наша задача – надавати професійні знання, розповідати про те, як з волонтерами працювати, навчати їх цьому. І так само у нас є розроблений класний тренінг, і він сертифікований міністерством,
і, власне, ми його викладаємо. На учасників чекає не тільки навчання, але й посиденьки під гітару біля вогнища, виступи музичних гуртів, а ще різноманітні спортивні розваги. Закриття табору та вручення сертифікатів відбудеться 20 травня. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд». У Нових Петрівцях відбувся районний етап гри «Джура» або «Сокіл». Метою гри є військово-патріотичне виховання української молоді. Діти з усього Вишгородського району показували, як вміють марширувати у строю, долати різноманітні перешкоди та надавати першу медичну допомогу. На змаганнях побувала Галина Камінська. На території Національного музею у Нових Петрівцях багатолюдно. Тут зібралися 9 команд гравців «Джури». Команду тут називають «Роєм». Учасники готують найперше завдання – таборування. Діти облаштовують намети, прибирають територію та розпалюють вогнище. На ньому мають приготувати собі обід. Рій-тур до перевірки завдання вже готовий. У нас буде юшка з картоплі, цибулі. А зараз ще наш колега-директор підвезе нам рибу, і у нас буде козацька юшка з рибою. У кожному рої по 8 учасників. Готувалися до гри як фізично, так і розумово. Тут потрібно бути з одного боку і освіченим, мати знання з історії України, мати і акторські здібності, тому що в нас є конкурси творчого характеру. Потрібно мати знання з медицини, тому що в нас є конкурс до лікарської підготовки «Рятівник». Далі учасники показують вміння збирати автомат. Найвище оцінюють тих, хто виконує це за всіма правилами. Починаємо з газової трубки, піднімаємо флажок, закриваємо, беремо затворну раму з газовим поршнем, об'єднуємо. Далі один з найскладніших етапів «Впоряд». Це конкурс зі стройової підготовки. Рій до правого рівняйсь. Струнко, рій до двох відлічи. Перший, другий. Перший, другий. Перший, другий. Відлік завершено. Тут виконували ще й творче завдання – вправи під музику. Після того на учасників гри чекало ще багато завдань. Переможцями районного етапу гри стала команда «Петрівські джури». Саме вони представлятимуть Вишгородський район на обласних змаганнях. Галина Камінська, Михайло Делендик, інформаційна агенція «Погляд». У парку «Київська Русь» розгорнулись справжні середньовічні бої. Зараз вони вважаються офіційним видом спорту. І вперше за всю його історію чемпіонат світу середньовічного бою проходить в Україні. Минулого року наша збірна перемогла на такому чемпіонаті в Барселоні. Тепер більше 1000 бійців з різних країн світу зустрілись на ресталищі в Обухівському районі. Запеклі бої учасників бачила Мілена Терещенко. У парку «Київська Русь» сотні воїнів у середньовічних обладунках. Кожен з них приїхав сюди, щоб довести – він найсильніший лицар. Представте собі, 29 держав, порядка тисячі людей, іноземців, спортсменів, супроводжуючих приїхали до нас в країну на проведення чемпіонату світу. Іменно наша країна. Раніше була Англія, була Франція, була Германія, а от тепер Україна. Це заслуга наших ребят, наших спортсменів, нашого міністерства, нашого княжества. Тобто, це примір такої командної роботи. У лицарів мечі, топори, списи і обладунки такі ж, які були сотні років тому. Все зроблено за історичними зразками. Робите? Справжність тільки так. А як тебе не справжнє буде захищати? Тож на ресталищі своїх суперників не шкодують. Воїни щосили дубасять один одного залізними сокирами та алебардами. Стінка на стінку йдуть лицарі з України та Англії. Такі бої називають «Бугурт». Тоді на арену виходить команда з 5 учасників. Вони є найскладнішими, але воїни з України з цим завданням справились легко. Українці з рахунком 2-0 перемогли англійців. Ну, а що як перший бій?
Як перший раз, поки що десь трошки, може, не вдало, може, десь трошки не працювали, але перемогли і, в принципі, початок непоганий, і ми добре розігрілись. Суперники сильні і дуже достойні. Тобто нам, скажімо так, опір вони предоставляють суворий. Перший день змагань не обійшлося і без травм. Змагання триватимуть до 19 травня. Саме тоді оголосять цьогорічних чемпіонів світу. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд». На сьогодні це все. З понеділка буде працювати моя колега Анна Колівошко. Ми ж з вами побачимось за тиждень. Дивіться новини на телеканалі «Погляд», щоб не пропустити найголовнішого. Хай щастить!